Вітаємо шановних телеглядачів телеканалу CHV-TV, а також тих, хто нас дивиться і буде дивитися в соціальних мережах і на YouTube-каналах. Наша громадська організація, Буковинська партнерська агенція, якою є я, Володимир Зав'ялов, я є директором цієї організації, розпочинаючи з серпня минулого року, реалізовує проєкт під назвою «Кому служать комунальні підприємства». Даний проєкт реалізовується у рамках грантового конкурсу «Боремося з корупцією, будуємо прозорість». І цей проєкт підтримується Фондом сприяння демократії посольства США в Україні. Саме завдяки цій підтримці і стало можливим проведення циклу телевізійних програм, де тематикою є різноманітні аспекти діяльності комунальних підприємств міста Чернівці. І сьогоднішня наша зустріч – це вже п'ята програма. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі таку тему цієї програми – наглядові ради від громади чи від влади. Я з великим задоволенням хотів би представити учасників нашої сьогоднішньої програми, бесіди чи дискусії. Це пан Андрій Шалєєв, відомий громадський діяч, колишній депутат Чернівецької міської ради 6-го скликання. І тоді ж він був, тепер екс-членом комісії з питань саме те, що нас цікавить, житлово-комунального господарства. Вітаю вас, пан Андрій. І ще один наш учасник, пані Лідія Анциперова, вона голова Конфедерації профспілок. І також є членом наглядової ради комунального підприємства «Чернівці-водоканал». Вітаю вас, пані Лідія. Вітаю вас. Заявлена наша сьогоднішня тема, як я вже сказав, звучить так – наглядові ради від громади чи від влади. І я хотів би розпочати нашу сьогоднішню бесіду з такого вступу чи такого запитання. Будемо казати так, напевно, за останній рік чи може півтора року, це якщо не стало трендом, але стало дуже модним. Модним створювати, чи принаймні намагатися створювати чи то громадські ради, чи то наглядові ради, чи то спостережні ради при владних структурах і, зокрема, при комунальних підприємствах. І я хотів би вас розпочати з такого запитання. Будемо говорити про місто Чернівці. Якщо можете, розкажіть, будь ласка, так невеличкий екскурс, скільки вже створено наглядових чи громадських рад при комунальних підприємствах міста Чернівці? І головне, напевно, яка мотивація, чи звідки мотивація була? Це було від громади, чи це було, скажімо так, ініціатива зверху? І задля того, щоб, припустимо, створити видимість ніби як громадського контролю над комунальними підприємствами. Тобто, будь ласка, прокоментуйте цей момент. Що у нас в Чернівцях на даний момент з наглядовими чи громадськими радами комунальних підприємств? Пане Лідія, напевно, ви почніть. Я почну. Дякую, пане Володимире, за запитання. Перш за все, хотіла би сказати, що це, скоріше, не модно стало створювати громадські ради, наглядові ради. Це, скоріше за все, така вимога часу. Тому що прийшов той час, коли люди почали нарешті розуміти, що таке комунальне господарство, що таке комунальні підприємства. І наразі хочу ще один наголос зробити, що про що ми постійно говоримо, що комунальні підприємства – це є власність громади. Це ми маємо усвідомити, це ми маємо добре знати і відповідно себе вести по відношенню до комунальних підприємств. Тобто у нас є по відношенню до комунальних підприємств і права, і обов'язки. І ми маємо знати, що ми власники цих підприємств, ми є споживачі послуг, ми є платники цих послуг, і ми вправі вимагати контролю і прозорості в діяльності комунальних підприємств. І тому оцим самим головним інструментом контролю і запровадження контролю і прозорості діяльності комунальних підприємств, які належать громаді, і є створення цих наглядових рад. Хочу ще
далі піти в історію, 2008-2009 рік, мабуть, що всі пам'ятають ті пресловуті двохставкові тарифи на тепло, які ми назвали, тоді провели таку величезну громадську акцію, громадський рух, ми назвали його податок на повітря, тому що люди почали платити не за послуги, які надаються, а просто, ну, скажімо, на протязі року люди сплачували кошти і не знали і не розуміли, чому вони сплачують. І тоді ми стали громадські організації, об'єднали свої зусилля і стали ініціювати створення громадської ради. Тоді вона була перша в Чернівцях, громадська рада, і ми її утворили. Вона називалася «Громадська рада з питань тарифної політики в сфері житлово-комунальної сфери, комунального господарства і пасажирських перевезень». І це була і в тій своїх, скажімо, вимогах. Вона була при виконкомі. Вона була при міській раді. При міській раді. Да, не при виконкомі, а при міській раді вона була створена. Хоча ми хотіли створити її незалежною, але тоді вже в 2008-му чи там в якомусь там, да, році була постанова Кабміну про створення оцих громадських рад при, а можливо ще й раніше. І от тоді був використаний цей інструмент і була створена ця громадська рада. Ми раділи і тому що ми увійшли туди, нас була там більшість, ми поставили вимогу створення цієї громадської ради, щоб нас там було не менше, ніж 75%, але сталося, як сталося, значить, ця громадська рада перестала працювати, її ніхто не скасовував, але оті ініціативи, які були закладені тоді від громади, створення контролю за діяльністю комунальних підприємств, особливий наголос ми говорили про комунальні підприємства, які надають життєво необхідні послуги і які є монополістами на ринку постачання послуг. Наразі у нас в місті Чернівці офіційно створено три наглядові ради. Це перша була створена на Калинівському ринку, наглядова рада. Друга була створена на комунальному підприємстві Чернівці «Водоканал». І третя була створена на комунальному підприємстві «Парк Жовтневий». Так ось про ініціативи. Хто був ініціатором створення цих наглядових рад? Ну, я думаю, про Калинівський ринок, скоріш за все, це були підприємці. Тому що там, ну, наглядова рада на Калинівському ринку, вона дещо відрізняється від наглядової ради на Чернівці водоканалі, а і відрізняється, до речі, і від наглядової ради парку Жовтневий. Тобто Калинівський ринок – це підприємство комунальне, на якому працюють велика кількість приватних підприємців, і вони створили для того, щоб контролювати комунальне підприємство і знати, що відбувається по відношенню до цих людей, до цих підприємців, які працюють на Калинівському ринку. Більше захист прав. Скоріше за все, більше захист прав. Трошки по-інакшому. Вже є комунальне підприємство, Калинівський ринок, це є міська власність. Підприємці там не працюють, а, скажімо так, комунальне підприємство надає послуги для роботи цих підприємців, щоб вони розвивалися і заробляли собі кошти. Ну, можливо, трошки так сказати, і для захисту цих своїх інтересів, вони створили цю наглядову раду, яка, в принципі, є, ну, то просто дорадчим органом. Ну, по великому рахунку, ця наглядова рада, ну, оскільки підприємці – це є представники громади, то можна сказати, що там наглядова рада створена з складу саме громадськості, да, от громадськості. Ну, і вони відстоюють свої права, да, у стосунках з комунальним підприємством. Що стосується комунального підприємства «Чернівці-водоканал», то ініціативою створення наглядової ради, я можу в цьому запевнити, тому що я подавала цю пропозицію до громадської ради при виконкомі міської ради створення наглядової ради на комунальному підприємстві «Чернівці-водоканал». Тому що це було у 2015 році, там була створена робоча група по вивченню ситуації, в тому числі фінансової, економічної ситуації «Чернівці-водоканал».
підприємства, і ми від громадської ради увійшли в склад цієї комісії. Ми також вивчали ситуацію. Я відповідала за фінансово-економічну сторону цієї перевірки, скажімо так, в робочій групі. І було запропоновано, що потрібно робити з комунальним підприємством, в тому числі там були декілька пропозицій, це і провести незалежний аудит, це і проаналізувати ситуацію, це і створити робочу групу, яка буде, скажімо, подалі надавати конкретні пропозиції щодо покращення стану Чернівці-водоканал, який, по суті, у нас є банкрутом на протязі багатьох років. От, і нам була запропоновано створення цієї наглядової ради. Ну, спустя декілька місяців вона була створена. Пані Лідія, давайте ми про, скажімо так, успіх чи не успіх вже існуючих, ми трошки далі поговоримо. Зараз поки що ми говорили про, ну, скажімо, такий невеличкий екскурс, як це відбувалося. Я ще договорю, буквально одна хвилиночка, чи пару хвилин про те, що як створилася наглядова рада на комунальному підприємстві «Парк Жовтневий». Вона створилася за ініціативою громадськості. І там в більшості свої, вони розробляли самі положення про свою наглядову раду. Вони самі, і більшість членів цієї наглядової ради є представники громадськості. А в наглядовій раді комунального підприємства «Чернівці-водоканал», туди входили 50 на 50, і був представник міського голови також, тобто 9 людей. І от те, що ви кажете, потім проаналізуємо. Кожна з цих наглядових рад є, певно, в кожної своя історія, є певний свій напрямок, і є певно, розвиток цієї наглядової ради. Я якраз хотів так передати м'яч вам, тому що пані Лідія, ну, так ґрунтовно нам все розповіла з точки зору громадської діяча. А ви, можливо, ці всі процеси ви застали, будучи членом депутатського корпусу. Так, членом депутатського корпусу. І саме ваше враження саме ось з точки зору депутатського корпусу і з точки зору, наприклад, колег ваших. Як це відбувалося і кому було це потрібно? Які мотивації, можливо, ви такий нам дасте? Знаєте, цікавий ракурс. Треба дивитися на наглядову раду з багатьох ракурсів. Mm-hmm. Перше – зі сторони громадськості, друге – зі сторони самого підприємства, яке має приносити прибуток і працювати на чию кількість, заробляти кошти, а не витрачати просто кошти з постійного бюджету. І також воно, скажімо так, щоб підприємство працювало, воно має бути незалежним ні від кого, без всяких втручань. Що відбувається, ну, насправді, тому коли створювалися певні ці наглядові ради, було дуже багато різних думок і ініціатив. Ну, як вже казали, наглядова рада Калинівського ринку працює трошки по інакшому сценарію, трошки з інакшими напрямками. Коли створювалася наглядова рада водоканалу, основна ідея цієї наглядової ради була допомогти витягнути водоканал з певного, скажімо так, не дуже гарного становища, з думкою і, ну, певних людей, професіоналів для вивчення ситуації, яка там є, для аналізу цієї ситуації, але в жодному разі для того, щоб не впливати на діяльність цього підприємства. Тому що треба було виявити сильні, слабкі сторони цього підприємства, аналіз створити, розглядати і в жодному випадку не заважати роботі підприємства на сьогодні, ну, щоб воно тільки рекомендувати, тому що, на, скажімо так, там є свій керівник, який досить професійний, новий був на той час, і, ну, просто ця наглядова рада мала йти в підтримку і допомогти роздивлятися деяких боків. Що вийшло надалі? Ну, це була, скажімо так, перша наглядова рада. Я, знову ж таки, тому що Кулинський ринок – це окрема історія. Але це була перша наглядова рада, яка приймалася депутатським корпусом, обговорювалась і це. Що далі по Жовтневому парку було, це зовсім інша історія. Теж громадськість хотіла впливати на діяльність, на розвиток парку, щоб зробити там якісь зміни, зробити щось покращення. І була подана. Після цього, я ще скажу більше, була подана ідея зробити так само, але вона не пройшла громадську раду,
для підприємства «Міськ світло». Глідовер. Да. Воно вже не пройшло. Після цього вже в цьому скликанні, так як ми дуже уважно скликаємо, взагалі в законі було прописано, що кожне комунальне підприємство має мати наглядову раду. Але знову ж таки в законі прописані деякі нюанси, як це має відбуватись. Ну, ми чудово розуміємо, що є один закон, є інший закон і є реальність, що виходить. Ну, от така от попередня історія. Думки були різні, дуже багато спорів. Наприклад, я, коли у нас було засідання по наглядовій раді по парку Жовтневому, у мене було дуже багато зауважень, які досить можливо і громадськістю, яка хотіла створити цю наглядову раду, сприймалася ж таки, тому що в мене була інакша думка. Наглядова рада, яка має бути так, ну я і притримуюсь цієї думки, вона має бути дорадчим органом в першу чергу, а не контролюючим органом. А коли подавалися певні документи і, скажімо так, статути цих наглядових рад, да, рішення, як їх створювати, положення, які положення, да, вони прописували, що хто що має займатися, і чим займатися, і як воно впливати. Ну, якщо воно контролюючий орган, вибачте, воно має, ну, може впливати на діяльність підприємства. Це не може бути. Тобто вона може продивлятись, вона може цікавитись, вона може аналізувати і подавати свої пропозиції. Ну ні в якому разі ні чітко сказати ні чи так, тому що за це є відповідальна особа, відповідальний керівник, якого призначає теж міська рада з подачі, ну чи міська рада там, ну, як міський голова, чи це є міські повноваження міського голови, який призначає представника комунального підприємства, і він за нього відповідає і за цю діяльність підприємства. Ну ні в якому разі не наглядова рада, яка може впливати на діяльність цього підприємства. І тому було дуже багато думок, було дуже багато цих повноважень. Знову ж таки, ми можемо казати, що як у нас зараз працюють, у нас тиском громадськості можна прийняти все. Навіть якщо це буде супереч тому, що буде добре. Ну, в більшості воно так і десь може виходити. Я хочу спитати, пані Лідія, от на сьогоднішній день наглядова рада водоканалу працює? Ні, не працює. От. Серпня місяця 2015 абсолютно то, 15-го року вона не працює. Прийшли до того, що кожна, якщо робити щось, то робити з певною думкою і з певною зацікавленістю. Да? І щоб люди, ну, наглядова рада це працювала. Створили наглядову раду далі. Дивіться, от ви сказали, що дорадчий орган. Да? Я просто згадав, бо я вже сказав, це наша п'ята програма. Але про наглядові ради ми тільки ось зараз так ґрунтовно говоримо. Але на попередніх, ну, піднімалася ця тема. І серед учасників були і вже теперішні депутати, колишні керівники комунальних підприємств. Ну і ніби як вони висловлювали таке, ну, таку думку, що, ну, скажімо так, керівництво, конкретне керівництво комунальним підприємством, воно дуже часто заклопотано чи зайнято якимись поточними справами. А ось, скажімо так, щоб хтось займався стратегією розвитку підприємства, тобто якимось стратегічним баченням, ось, ну, на їх погляд, ось це було б непогано, щоб цим займалися ось або громадські ради, або наглядові чи спостережні. Дуже така, знаєте, багато форматів. Така... Ну, це я просто добре. Ми дивимось, ну, якби керівник підприємства заклопотаний, наглядова рада буде, ну, вибачте, а навіщо тоді керівник підприємства? Керівник підприємства – це відповідальна особа за діяльність, за розвиток цього підприємства. Повністю за прибуток і повністю за роботу підприємства. Наглядова рада, знову ж таки, що таке поняття наглядової ради? Теоретично, так. Да. Вибачаю, що перебуваю, але тут конкретні, скажімо так, професіонали, які були в шкурі цих керівників комунальних підприємств, вони кажуть, приходиш зранку на роботу, у тебе список аварійних ситуацій, ти затикаєш дирку там, затикаєш там, біжиш сюди, потім туди, потім звітуєш, потім десь щось платиш, десь щось недоплатив, ну, тобі штраф там чи ще щось. Яка стратегія? Да, про що ви кажете? Питання знову, знаєте, ну, вибачте мене, будь ласка, коли є керівник, він відповідає за діяльність підприємства. Це ваші питання, де дирка, де її закрити аварійно. У вас є спеціальні заступники, у вас є спеціально навчені люди, яким ви маєте делегувати повноваження, керувати чітко одним процесом, другим. Зрозуміло, якщо ви і одночасно, і директор цього підприємства, і бухгалтер, і сантехнік,
ну тоді за вас будуть, вам не буде коли. Але вибачте, якщо у вас є затверджений штат, де є професійні люди, які відповідають за певний свій напрямок, вони мають це робити. А керівник чітко делегувати повноваження, представляти, аналізувати і керувати підприємство, робити стратегічні кроки, а не займатися. Ну, я не маю на увазі, що він не має там виїжджати на аварії, да, він має це, але це має бути спеціально. Але, пані Лідія, я ось теж зачеплюся за те, що пан Андрій згадав, що зараз існує чи прийнята, здається, норма господарського кодексу, правильно? Да. Де, ну, ніби як закладено обов'язковість створення. Обов'язковість створення, але в законі прописано, якщо ви пам'ятаєте, навіть на сесії було дуже спірне питання. Є норми, при яких обов'язково створюється наглядова рада, а є норми, де не входить. Тобто має бути певний капітал, має бути певне завантаження, де дійсно це наглядова рада потрібна. Але якщо і знову ж таки є КЗОТ, трудовий кодекс, якщо які повноваження в цій наглядової ради, вибачте, вони написали, що треба обов'язково створити, а які її повноваження будуть? Ну, можна, ну ось, пані Лідія, от скажіть, будь ласка, якщо ми все ж таки відштовхуємося від того, що є така норма, прийнята, хай вона, ну, ще не зрозуміла, чи там не прописана до кінця. Вона не зрозуміла, вона зроблена, як і все остальне, через одне місце. Хорошо. Ну, ось тоді до мене до вас питання. Все рівно, які очікування від того, коли ця норма, ну, яка вона є недосконалою, запрацює. І ми вже бачили якийсь приклад в нашій Чернівецькій міській раді, коли були спроби, здається, призначити наглядову раду на двох підприємствах. Да, я правий? Да, да. Да. От, будь ласка, ну, з вашої точки зору. По-перше, я хотіла би Андрію сказати про те, що наглядові ради дійсно, ну, я була ініціатором створення, одним із ініціатором створення наглядової ради, і ми прекрасно розуміли, що наглядова рада – це дорадчий орган. Ми ні в коєму разі, ніхто не має собі навіть в думках представити, що це якийсь контролюючий орган, що вивертання рук, чи там не знаю чого, і там робити якісь бурю на цьому абсолютно, підприємстві. Абсолютно. Саме головне… В положенні прописували, що саме контроль за підприємством. Головне, тому... головне завдання наглядової ради має, має бути направлене на ефективну роботу і сприяння цій ефективній роботі комунальних підприємств. Щоб це комунальне підприємство надавало якісні послуги. Щоб це комунальне підприємство було прозоре при встановленні тарифів. Щоб люди, які є власниками цих комунальних підприємств, громада, да, мала знати, чому саме такий тариф був прийнятий, а не інший. І тому оці наглядачі, члени наглядової ради мають спостерігати за діяльністю комунальних підприємств в цьому, як що відбувається, і говорити: так, директор, да, він заклопотаний, дійсно, це, ну, ціла махіна, це забезпечення життєво необхідною послугою все місто. І наглядова рада, да, свіжим поглядом має дивитися на речі і говорити: так, отут щось не так, давайте тут перепровіримо. Але ці всі дії мають бути спрямовані тільки на одне – на поліпшення, на покращення, на ефективність роботи комунального підприємства. Ну, може, малося на увазі все ж таки поняття громадський контроль, а не контроль, ось як у нас більше сприймається, ніби як контрольно-ревізійна комісія. Да, тобто не контроль в стилі КРУ, а мається на увазі контроль в стилі громадськості. Оце і є контроль. Якщо ми говоримо… Давайте ми розберемось трошки. У нас є комунальне підприємство, так? Це де є власність громади. Да. Є місто, так? Тобто є підприємство надавач певних комунальних послуг. Так. Це є дві різні речі. Тому що, наприклад, так само у нас є, ну, аналогічні підприємства Обленерго, яке вже приватне, або газові підприємства, які вже приватні. Вони надають комунальні послуги так само, як і наші міські підприємства. Одна невелика різниця, що ці підприємства не є приватними, громади, а ці є власністю громади. Так. Розумієте? Да. І тут треба чітко розділити, що основна задача будь-якого підприємства – надання певних послуг з отриманням певного прибутку або хоча б
Ну, певних якихось інтересів. Не в борг. Да. Не певних інтересів, а прибутку. Дійсно, прибутку. Давайте певних інтересів я не хотів сказати взагалі далі, тому що ми чудово розуміємо, що чомусь обленерго і газові підприємства дають прибуток, а чомусь ті підприємства, на жаль, які належать громаді, не дають прибуток. Ну, і постійно збуткові. Да. Може, давайте за рахунок місцевого бюджету їх дотують, дотують. Мільйон, все мільйон. Гроші уходять в пісок. Ми вже прийшли до того, що потрібно було від наглядової ради. Знову ж таки, дорадчий орган, який буде допомагати розвиватись цьому підприємству, певним чином не контролювати, тому що контроль це означає контроль. Для контролю є певні органи, тому що це є форма власності трошки інакша, ніж приватна. І ці органи мають контролювати вже це підприємство. Ми не говорили про контроль наглядової. Саме наглядова рада має здійснювати певний аналіз. Я не хочу сказати контроль, а саме аналіз документації, аналіз дій, аналіз цифр. І після цього аналізу проведення певних дій давати рекомендаційні. Так. Поради до керівника цього підприємства. Оце основна задача. Що вийшло у нас насправді? У нас є наглядові ради, які спочатку були на сьогоднішній день. Ці наглядові ради хотіли просто переробити під сфери впливу комунальних підприємств. От і все. І так само це діє... Які ви маєте на увазі? Водоканал? На водоканалі насправді була створена наглядова рада для того, щоб проаналізувати ситуацію, витягнути це підприємство. Вона попрацювала, певні здобутки були. Я пам'ятаю ці кроки. Певно сказали, що певні здобутки певний перший місяць і далі що. Все. Певні депутати, які були представлені, розбіглися. Громадські активісти потухли. Все, немає Там була зовсім трошки інакша ситуація. Але я хотіла б сказати, що наглядова рада була створена, і положення цієї наглядової ради було розроблено в міській раді. В міській раді. І нам не давали втручатися туди, щоб там щось змінювати. І ото положення, як кажуть, напишеш у цей статут, тобто це статут для наглядової ради. Там розписано, як має і що має діяти ця наглядова рада і ці повноваження. До речі, ця наглядова рада, яка була створена в Адокнаві, мала найкраще положення, ніж були вже. Найкраще положення, а наглядова рада не працює. Чому? Питання до вас, як до бувшого депутата. Вона не працює. Я питала, чому не працює наглядова рада? Туди увійшли 4 депутати міської ради, 4 представника громадськості і 1 представник міського голови. 4 на 4. Получається, чому не ті 4 депутати на виборах не стали вже депутатами? Все, вони не депутати. Але ніхто не знімав з них повноважень бути членом наглядової ради. Вони представники громади наразі. Да? Чому не працює наглядова рада? Я питала у голови наглядової ради. Він сказав, що я не знаю. Тобто він не дав зовсім ніякої відповіді. Давайте ми будемо коротко, ясно розказати. Тобто якщо є наглядова рада, наглядова рада має певні, скажімо, напрямки і для чого працювати. Якщо люди не бачать якоїсь зацікавленості в цій роботі, вони не будуть працювати. Я не думаю, що це так. Особливо це стосується громадських активістів чи людей з громадського сектору. Ми йшли туди не для того, щоб отримувати прибутки, здобутки в фінансовому плані. Ні, ми йшли туди для того, щоб дійсно з метою покращити діяльність комунального підприємства. А те, що, до речі, по господарському кодексу, те, що зараз введена норма, господарський кодекс ввів таку норму створення наглядових рад на державних і на комунальних підприємствах. Ця норма ввелась після того, коли, мабуть, що зрозуміли, і, до речі, були меседжі з центральних телеканалів від ключових фігур держави про те, що в комунальній сфері жах відбувається. Тобто, чому от ми повернемося до того, що комунальні підприємства в більшості свої збиткові, а приватні підприємства, які надають, назва комунальні послуги, світло і газ, вони прибуткові. Чому тут так не відбувається? Тому що
Перше, поганий менеджмент, тобто керівники підприємств, які призначені, не виконують своїх зобов'язань, вони не виконують своїх функцій якісно і чесно. Або не мають можливості. Або не мають можливості. Давайте так, тому що або, є керівники досить високі або, професіонали, але вони, на жаль, не мають можливості. Ну, не мають можливості. Я думаю, що там є ще і така штука, як не мають можливості, тому що не мають фаху. Також є, мабуть, таке. От. Тому ми громада, оскільки є знову повторюю, власниками цих комунальних підприємств, маємо в цьому розібратися і сказати, що якщо керівник не відповідає і не, ну, не має фаху, а були такі випадки, до речі, призначання директорів комунальних підприємств, де людина взагалі, ну, скажімо, не мала фаху. І вищої освіти не мала, технічної освіти не мала. Ну, як може бути комунальне підприємство, це, ну, і людина без фаху. Добре. От. Так що тепер, що стосується цього кодексу господарського, якщо навіть завдяки йому будуть створені наглядові ради, це плюс. Навіть якщо вони будуть, як вони будуть створюватися, ми бачимо, що зараз, ну, повний безлад цьому, да, є певний безлад, ми не розуміємо, навіщо ці наглядові ради, що вони, наглядові ради. Там передбачається, що члени мають цих наглядових рад отримувати заробітні плати. Ну, але це не забирають можливості. З договору кодексу працювати згідно. Дивіться, це не, я не буду вдаватися, як вони мають там працювати, на підставі чого. І так далі. Якщо будуть навіть наглядові ради ці створені, це вже крок вперед, все одно. Саме головне, щоб вони не були заангажовані, щоб вони не політично, не під фінансові якісь групи, щоб роздовбати це комунальне підприємство, а потім його привласнити, створити його, зробити його приватним, да, для когось. Або там будуть відбуватися якісь війни політичні на цьому підприємстві, нікому не потрібно. Тому ніхто не забирає у громадськості можливості створювати наглядові ради на комунальних підприємствах, але там потрібні фахівці. Не просто людина, я хочу, я там буду. Ні, фахівці. Потрібно, щоб це було, і якщо фахівців немає, нам потрібно створювати експертну раду якусь, де входять економісти, бухгалтери, юристи, техніки, інженери, які розуміються вчені, на цих... Вчені, у нас цілий університет є, може, там вчені, це, да, хтось може добре допомогти, якщо... От. Ну, якщо по кожному, і по кожному, да, напрямку створити ще три ради, куди будуть входити ще пару... Ні, ви знаєте, потрібно щось робити для того, щоб змінити ситуацію. Ситуація критична. Ситуація насправді критична. Ви знаєте, чим саме основний момент був прийняття, ну, скажімо так, протиріччя в цих наглядових радах, коли вони створювалися. Це зняття з відповідальності з або з керівника, або з того, хто був. Тобто є наглядова рада. Так получалося, да? І згідно, що ми створили наглядову раду, вона тут нарадила, да? Я ж як керівник маю до них прислуховуватись. Та ні. Розумієте? І получилося таке двояке ставлення, що зняття з керівника відповідальності, тому що є наглядова рада, є керівник, я стараюсь зробити, наглядова рада мені йде. І оцей нюанс, це також був дуже-дуже спорним моментом. Ви запитали мене, як на комісіях це обговарювалось. Цей нюанс був один з таких самих важливих. Так само, як і коли створювалась наглядова рада при парку Жовтневий, коли прописувались, скажімо так, її положення, було запитано, ну, положення, звідки ви це положення зробили? Там контроль, повністю всього. Ну, наглядова рада мала повністю. До речі, вони самі розробляли то положення. Да. Насправді вони прям... Да. Коли активісти це робили, я не хочу нічого сказати, я і тоді сказав це, що от у Львові чи в якомусь місті є наглядова рада, ми взяли в інтернеті положення і скопіювали. Так, до речі, багато. Так, це не є до. Тобто, я ще раз повторююсь, на мою думку, наглядова рада має бути чітко дорадчим органом, яка має певні повноваження при аналізі, при роботі підприємства і при рекомендації керівнику цього підприємства. Все. От це має бути наглядова рада. І ні в якому разі вона не має впливати прямим чином на роботу цього підприємства. Ніяким чином не може прийти громадський активіст, який входить в цю наглядову раду, і сказати, я хочу тут поставити кіоск. Розумієте?
Тому що це і керівник має, да, ти ж наглядову радою це, а спитайте, та, вже пам'ятаєте, що про кіоски це вже в іншу сторону. Але був скандальчик такий, ага. Теж був у нас, да? Вже з наглядовою. Я хотіла тут наголосити, знаєте, на тому, що Андрій сказав про відповідальність керівників, з них ніхто не знімає ніякої відповідальності. Вони, це перший, хто відповідає за підприємство комунальне, це керівництво. І не одна особа, а це добре, коли да, керівник юридично чітко це розуміє, що за ним іде все відповідальність. А відповідальність громади – це зовсім інше. Відповідальність громади має бути. І громада має усвідомлювати те, що вона відповідальна за створення ці підприємства і за роботу цих підприємств. Є права, є обов'язки. І ми маємо контроль здійснювати, не контроль в плані, як Володя говорить, контрольно-ревізійної комісії, що там щось там, ну, скажімо, робити якісь речі, які будуть призупиняти роботу підприємства. Ні, контроль в плані, як працює комунальне підприємство, куди витрачаються кошти. Будь ласка, скільки коштів пішло з міського бюджету додатково, чекайте хвилиночку, а це є, знаєте, що таке є додаткові кошти з бюджету в вливання в комунальне підприємство, які є, по суті, ну, скажімо так, банкрутами. Вони є, ну, вкрай складному фінансовому стані. Чекайте, ще одна... Ми маємо контроль. Чи маємо отримання інформації? Тому що контролювати – це чітко розуміти і можна заборонити, дозволити. Так. Ну якщо ви власник, отримання ви контролюєте власне підприємство. І проведення аналізу, і дати рекомендаційну функцію, що тут погано, тут погано, то так. Це… Андрій, в положенні розписано, як цей контроль відбувається. Контроль, як він відбувається. Тобто це дійсно дорадчий орган, наглядова рада, дорадчий орган, який здійснює то-то, то-то, то-то. Він може перевірити фінансово там запросити документи, проаналізувати, сказати, що тут він не може. Да, що проаналізувати, дати свої пропозиції. Все, потім, ото, що ви сказали, що депутати говорили про те, про ту відповідальність, що от ми його позбавимо якоїсь відповідальності, це говорить тільки про одне, що депутати не сідали за стіл разом з представниками від громадських організацій, які вже входять в наглядові ради. Я ні разу не була на такому запрошена на таке засідання, де депутати сиділи би і обговорювали проблеми комунальних підприємств і сказали, а ну-ка, давайте ми послухаємо, що говорять люди з громадського сектору. Отой свіжий погляд має бути обов'язково. І ми маємо говорити це. Давайте. Навіть якщо ми щось говоримо не те, нас мають поправити і сказати, ні, отут отак, отак пояснити. Але це має бути діалог. Якщо діалогу немає, от є непорозуміння. От наглядова рада не працює, то не працює, відповідальність там. І ви позбавляєте, депутати позбавляють відповідальності громади, відповідальності. Ми маємо виховувати і плекати оту відповідальність від громади, щоб розуміли свою відповідальність. Ну, цього треба вчити. Вчити, так, да, вчити і робити я ті кроки. Але, да. Я просто хотів одне уточнення, ще, верніше, одне питання ще задати. Дуже, безумовно, цікава розмова, але, як пан Андрій сказав, що питання має дуже багато ракурсів. І, в принципі, мені з того, що ви говорите, мені, наприклад, зрозуміло, чого хоче громадськість. Чого вона хоче, зрозуміло. Бо є громадські активісти, дійсно, які представляють категорії населення широкі, їх дуже багато. І зрозуміло, вони хочуть підвищення якості послуг, зрозумілості, прозорості, тарифів, щоб це було просто зрозуміло. Тобто це зрозуміло. В принципі, зрозуміло, що хочуть депутати. Іноді вони хочуть, як ви згадали, якісь є політичні бажання отримати контроль над якимось підприємством. Може, якщо ні, просто, знаєте, у нас люблять десь хоча б десь якось покерувати і трошки, так далі. Трошки так, ви не розуміли. Я ще раз кажу, ні. Задача депутата, да, як делегованої особи, представляти громадськість. Добре. І довести це підприємство для того, щоб воно отримало прибуток. Так само вислуховувати це, ну...
хорошо, ну от були депутати, довели до прибутків. Ні, точкою зору, але як ви сказали, якщо ми дивимося з ракурсом, сьогодні, ну, зрозуміло, ви є не представниками цієї, скажімо так, цільової групи, але ось з точки зору самого комунального підприємства, а їм це потрібно? Тобто ми почули від громадськості, від депутатів, як ви, від колишнього, з досвідом, неважливо. Але ось мені цікаво, а з точки зору комунального підприємства, їм це, вибачте, навіщо їм це потрібно? І чи потрібно? Знаєте, знову ж таки, напевно, що комунальне підприємство мають управляти люди, які прийшли з бізнесу для того, щоб розвивати ці підприємства. І розуміти професіонали. Ми знову ж таки починаємо від того, відповідальність керівника, як він бачить догму розвитку цього підприємства. Підприємство має бути перше прибутковим, надаючи якісні послуги і розвиватися. Розумієте? Чудово розуміємо, що якщо підприємство, наприклад, той же самий тролейбусний парк, да, наш, хто вирішує? Громадськість. Громадськості дуже великий тариф на перевезення. Але то, що підприємство збиткове, насправді не дуже. Є люди, які це розуміють, що за проїзд треба платити для того, щоб їздити на нових тролейбусах, щоб було. А є люди, яким все рівно, мені головне заплатити там, або, менше, не платити, дай мені все одно. Доїхати. Хорошо, якщо ситуація ми інша. Ми до того і прийшли. Так само і про комунальні послуги. Ми чудово розуміємо, що якщо ми не будемо платити за певну там послугу, певну суму, підприємство буде або дотувати за суму того ж самого бюджету, да? Який йде з карману платників податків. Але знову ж таки, наприклад, теплокомуненерго. Є люди, які користуються теплокомуненерго, а є люди, які не користуються теплокомуненерго. Розумієте? Чому людина має платити в бюджет кошти, так? Певні, а дотуватись ту послугу, якою вона не користується, якій це не потрібно. Ну, погоджуйтесь зі мною? Ну, я сам не користуюсь послугами. Так, але дотація теплокомуненергії, або, наприклад, так само інше якесь комунальне підприємство, розумієте? Тобто, дивіться, я хочу наголосити на тому, що то вливання коштів, що я не договорила, дещо там перебила, вливання коштів з міського бюджету в підприємства, монополісти на ринку комунальних послуг, хронічних банкрутів, по суті, своїй, вливання сюди коштів, все збільшує отой тариф. Тобто ці гроші, які громада поклала в бюджет, для того, щоб вирішувати проблеми міські, да, вона могли би ці кошти спрямувати на щось інше, на розвиток чогось іншого, а вони спрямовуються сюди в підприємство банкрут. Да? Ну, не говорю, в підприємство, яке має дуже складні фінансову ситуацію. Да? Сюди. Тому виходить, що у нас тариф, мало того, що у нас тариф незрозумілий для нас, чому він такий, там тепло, вода, да, ми не розуміємо, чому саме такий тариф, ще додатково з міського бюджету додаються і де-факто збільшується той тариф. Тобто ми платимо значно більше, ніж того тарифу. Тобто ті гроші мали б спрямуватися на щось інше, на учасників АТО, на побудову квартир, на матеріальні допомоги, на дороги, на тротуари, на фасади і так далі, на культуру, на спорт, а воно спрямовується сюди. І ці гроші, от постійно от подивіться, як вони далі використовуються. І от повертаємося знову до тієї наглядової ради. Гроші отримали. Все хорошо, гроші отримали. Як використаються, куди пішли гроші, до чого призвела то вливання, які покращення відбулися. Все, ноль інформації, ми не знаємо. Тепер, що стосується інформації для громади. Комунальні підприємства мають звітувати, мають давати інформацію. Не так, що ми приходимо в ЖРЕП чи там в теплокомунерго, чи не знаю, там зараз як в водоканалі, і десь під стелею висить такий плакат, отакими дрібними літерами щось там написано, інформаційний стенд. Тобто, от для вас є інформація. І особливо, ну, скажімо так,
ну, не те, що вражає, де знаходиться цей стенд. Буває так, що він у закуточку, десь в темному, навіть там лампочки немає, і людина не може отримати ту інформацію. Знов таки, наглядові ради. Прийшли, отам, не там, де зробіть так, щоб людина мала прочитати, взяти в руки, зробіть якісь речі такі, що стара людина, літня людина може прийти, полистати, і вона може отримати ту інформацію. Ясно, напевно, наглядово для того, щоб працювала наглядова рада, треба зробити чітку позицію, чітке положення, яке буде стандартне з урахуванням кожного підприємства, чітко повноваження цієї наглядової ради, хто має входити. Так. І так само не просто громадські активісти, які входять, я хочу то, ой, я думаю, це мені не сподобається, а саме фахівці з певної справи. Що у нас на водоканалі наглядової ради був хоч один фахівець? Не було. У нас, ну, насправді, будемо відвертими. Так само, як і в парку Жовтневі. У нас є фахівці, ні, у нас є люди, які проявили бажання щось покращити і щось зробити. Наглядова рада Калинівського ринку, вона відрізняється від тим, що люди захищають свої інтереси на Калинівському ринку. Ні в якому ні разі, ні інтереси комунального підприємства. Теж я хочу це наголосити. Вони захищають саме свої інтереси. Погоджуєтесь зі мною? Ну, може бути так, звісно. Елементарно привожу приклад. Скільки раз на сесії якесь питання згідно Калинівського ринку, якесь дуже, можливо, болюче, міський голова запрошує директора ринку, який відзвітував ПО, і одразу запрошує голову наглядової ради. Що відбувається? Шановні. От, є один, є інший, наглядова рада сказала так, директор каже, та наглядова рада порекомендувала, я проблеми. Зробив. Оце теж саме. І це вже, не, і це вже не один раз. Це те, що я на самому початку сказав, що зняття відповідальності за чиїсь дії і конфлікт. Наглядова рада, давайте ще раз, наглядова рада має наглядати, має аналізувати, давати рекомендації професійно для підприємства, для розвитку підприємства. Але ну, в якому разі не впливати в діяльність підприємства, не проводити ніякі контрольні дії, тому що вона має тільки аналізувати певну інформацію і надавати її керівнику, який є відповідальним. Якщо вже керівник не, на думку наглядової ради, не є фахівцем, наглядова рада в положенні чітко прописати, куди вона має подаватись, хто відповідальний за прийняття цього керівника. Погоджуєтесь зі мною? Так, чіткі повноваження, чіткі підбір. А що у нас відбувається панове, далі? Я вимушений вас перервати. Наша програма добігає, така розмова вийшла плідна, але час нашої програми добігає до кінця. Добре, тому я... Одну хвилину. Я хочу відповісти на типове положення. Що типове положення було, розроблялося, і в якому воно стані зараз, там якісь були непорозуміння між депутатами, і типове положення про комунальні підприємства не було розроблено до кінця. А ми давали туди свої пропозиції, от, давали, але подивимося, наскільки воно буде прийнято. Пане Лідія, ви трошки, я хотів якраз вам дати можливість зробити такий невеличкий підсумок сьогоднішньої програми кожному, ну, буквально там по хвилинці чи по дві, щоб ось в сухому, як то кажуть, остатку, до чого наша бесіда привела, і саме з теми наглядові ради. Наскільки це актуально, гостро, перспективно, наскільки ви вважаєте, у нас в Чернівцях і практика показує доцільність, чи може щось змінювати? Ось, будь ласка, на цю тему заключне ваше слово. Буквально по дві хвилиночки. Я почну. Дивіться, наглядові ради, створення наглядових рад – це на часі. Ми всі бачимо, що відбувається з тарифами, особливо на тепло, на решту тарифів. Зараз дуже багато буде проблем, люди обурені. А наглядові ради – це інструмент громадськості за контролю за діяльністю комунальних підприємств. Контроль, маю на увазі, знов-таки, не контрольна ревізійна комісія, а контроль. Такий громадський контроль називається, є словосполучення, громадський партія контроль. Партія навіть так. Да. Вот. Ну, партію я не знаю, ні, громадський контроль, я маю на увазі контроль громади.
Тому наглядові ради потрібно створювати. Наглядові ради ми маємо усвідомити, що туди мають увійти фахівці з різних сфер. І у нас є дуже багато таких можливостей. Є люди, які працювали на комунальних підприємствах, які знають зсередини, як працює комунальне підприємство. Вони можуть бути експертами в даних питаннях, якщо вони не увійдуть до таких до складу наглядових рад. Тобто я впевнена, що громада має брати на себе відповідальність за комунальне підприємство, яке є власністю громади. Ми разом, і як то кажуть, ми повторюємо спільними зусиллями, всі разом маємо створити всі належні умови для діяльності таких наглядових рад і для ефективної їх роботи. Дякую. Дякую, пані Лідія. Пан Андрій, ваші думки. Знову ж таки, позиція моя чітка, що наглядові ради, я не буду це казати, потрібні. Да? Потрібні з певними повноваженнями, з певним положенням, з певним підбором кадрів у ці наглядові ради. Для того, щоб ця наглядова рада не була повністю або обузою, або певним способом мотиваційним зняттям відповідальності з керівника, а також ця наглядова рада має підбиратися з певними кадрами. Поки не буде цих чітких положень, правил гри, повноважень, ці наглядові ради будуть ні до чого. Коли це вже буде створено, ці положення і все остальне, тоді буде чіткий контроль, чітка допомога підприємству розвиватися. Ну, але вони потрібні, вони це майбутнє, всі, скажімо так, цим шляхом пройшли дуже багато підприємств за кордоном і місті, але з певними правилами гри, чіткими і чітким професіоналізмом. Спасибі, пан Андрій, спасибі, пані Лідія, спасибі нашим шановним учасникам нашої програми, спасибі нашим глядачам за те, що вони дивилися нашу розмову, дискусію, бесіду. Я вам ще раз дякую і до нових зустрічей в ефірі.